З 1 березня в Україні почнуть діяти нові тарифи на електроенергію. Вартість послуг зросте на 25%. Це третій етап виведення галузі на економічно обґрунтований тариф. Загалом передбачено 5 етапів. Наступне підняття відбудеться 1 вересня. Галузь енергетики нині у критичному стані. Врятувати її повинно п'ятиетапне підняття тарифів. В даний час ціна закупівлі електричної енергії на оптовому ринку становить для нашої компанії і для всіх інших компаній на території України 1 гривню 46 копійок. Після цього ми розраховуємо роздрібний тариф на електричну енергію, тобто додаються послуги по передачі електричної енергії до кінцевого споживача на території нашої області. Кінцева роздрібна ціна для населення, відповідно до формули, яка затверджена Національною комісією, становить у лютому 2 гривні 19 копійок. Така ситуація є у всьому світі. Кінцева вартість електроенергії для населення є дорожчою, ніж для промисловості. Нинішнє законодавство передбачає компенсацію вартості електрики для населення із різних джерел. Однак так завжди тривати не може. На даний момент все ще існує ситуація, коли цю різницю в ціні за населення покривають і промислові підприємства, і бюджетні організації, і малий бізнес, що, звичайно, призводить і до проблем в бюджеті, тому що за це треба платити бюджетними коштами, або ж таки відображається підняттям ціни в кінцевих товарах, які виробляють наші промисловці. Для того, щоб розуміти розмір проблеми, я можу сказати наступне, що загалом щомісячна сума для покриття різниці в ціні для населення становить близько 5 мільярдів, а для нашої області – 100 мільйонів. Відтак, з 1 березня на українців чекають нові тарифи. Найбільш суттєво відчують підвищення люди, які використовують значні обсяги електроенергії. Мають великі будинки, електричні котли, багато техніки. Національна комісія вирішила, що залишається пільгове споживання для міста і для села 100 кВт для міста і 150 кВт-годин для села. В цьому сегменті споживачів тарифи будуть найнижчими, будуть становити 57 копійок за кВт-годину. В сегменті від сотні до 600 кВт вони будуть становити 99 копійок за кВт-годину. І найдорожчий тариф буде для тих споживачів, які споживають понад 600 кВт, гривня і 56 копійок. Люди, які мають заборгованість зі сплати за електроенергію, повинні подати показники своїх лічильників до 1 березня, щоб плата за послугу була обрахована по старій ціні. Також є спосіб заощадити. На даний час прийнятним шляхом пом'якшення удару від зростання тарифів для населення є встановлення двохзонних або трьохзонних лічильників, які диференційовані за періодами часу. У випадку, коли це двозонний облік, то з 23 години до 7 ранку вартість електроенергії – дешевше вдвічі. Якщо ви маєте бажання поставити такий лічильник, треба звернутися за місце розташування нашого або районного, або міського району електричних мереж. Економія з таким лічильником буде суттєвою для родин, які мають електричні котли і використовують електроенергію вночі. Вартість приладу від 1200 гривень.